Вітаю вас! З вами Ольга Полуніця, професійна мастачка і народний майстер з Білорусі. Сьогодні я розпочинаю шераг відео з коротенькими варштатами для дітей, менавіта з вистріганням різних жывёлак. І мені дапаможа для того, каб гэту інфармацыю падаць для наших дзетак, моя сябровачка Марылька. Калі ласка, знаёмцеся. Ой, привітання, дети. Меня зовут Марылька, я такая козочка с рожками и с вушками. Я люблю малявать, а еще я вельми люблю вытянать. Так, тетя Оля? Так, Марылька вельми любит вытянать, и сегодня яна дапаможа. Тетя Оля, а кого мы сегодня будем выстригать? Ну, я думаю, что давай мы с тобой почнем с медведика. Добра, вельми адмыслова. А якого колеру буде медведик? Ну, якого ти захочеш, може бути коричневий, може жовтенький, оранжевий. Я хочу ружовий. Я ж дівчинка, я вельми люблю ружовий колір. Ну, конечно, козочка, можна і ружовий. Тоді треба починати. Ми візьмемо з тобою листик і поділимо його пополам. Так? Ага, добре. Так, де мой ружовий колір? Мой улюблений ружовий колір. Складываем пополам. Я буду допомагать. Угу. Нам для медведя спотребится только полова листика. Другую полову можно будет откласть на какую-нибудь іншую жывёлу, так? Так. Зараз складываем листик пополам. А можна, тетя Оля, я намалюю медведя, якого ми будемо вистригати? Ну, конечно, можно. Бери оловок. Так, де оловок? От це великий оловок. І так. Голова, вуха, знову голова, шия, лапа, тулова, ще одна лапа. О! Тетя Оля, чому ми намалювали тільки полову медведя? Тому що у нас листик складений, і коли ми виражемо тільки полову, а листик після розкладемо, у нас отримається цілий медведь. Супер, мені це подобається. Давайте далі малювати. Давай. Вочка, носик, ротик. І каўнерик. Добре. Робимо каўнерик. І кіпцюрики. Так, Марилька, і кіпцюрики. Ну що ж, зараз нам спотребуються ножнички. Ой, я боюсь ножнички брать, я могу порезаться ими. Ну, не бойся, Марилька, для того, как детки не резались ножничками и не пошкодились ими, треба брать ножнички с вот такими закругленными кончиками. Ага, то такими я не боюсь. Добре, я якраз ими буду вытянать. Добре, Марилька. А ти впевнена, що тебе тримається? Ой, нешто мне не вельми, но я поспробую. Фу, тетя Оля, як складано вистригати цього медведя. А можна, каб ви мені допомогли вирізати тварик? Конечно, Марилька, я могу тебе так допомогти. І я раю батькам, калі у вас маленькие детки, ім яшчэ будзе складана вырезаць тварик, бо там ёсць вельмі складаны один прыём, то вы дапамажыце, калі ласка, сваім деткам. Вось тут трэба перш-наперш разрезаць па вось гэтай вось лініі і толькі потым выразаць вочка. Тады у нас атрымаецца вочка такое, которое посміхаецца. Потым выразаць носик і ротик. Вось такі атрымаецца мішка. Потым выстрыгаем каўнерик. Так, і пазногцікі, кіпцюрики.
Зараз ми розкладаємо мішку. Ось такий цудовний мішка у нас отримався. Угу. Марилька, зірні, коли ласка, на медведя, якого ти намалювала. О, я малявала, я витінала, суперський мішка, мені вельми подобається, такі ружовенькі, хорошенькі. А тетя Оля, кого ми будемо вистригати наступним разом? Ну, а кого б ти хотіла? Ой, я шмат, кого б хотіла. Ну, може, таку зелененькую жабку зробимо? Добре, Марилька, наступним разом зробимо жабку, але коли дітки хочуть кого-нибудь ще вистригчи, то вони можуть мені написати у коментарях під гэтым відео, і я для їх обов'язково підрихтую такі заняток і викладу лекала. Ну, докладно гэтага медведя лекала ўнізе таксама будзе пад відео. Ну што ж, на сёння з вами развітваемся. Да сустрэчы ў наступным відео, дзе мы будзем выстрыгаць жабку. Да пабачэння. Бывайте!